На Алеї Слави у Хмельницькому 128 героїв, полеглих за Україну з 2014-го. Сюди щотижня приходять рідні, які втратили своїх синів, батьків, чоловіків. Донька Едуарда Садомського каже, відчуває гордість, яка болить. І досі часто приїздить до батька з кавою. Коли шародять усі прапори, відчуваєш звук війни. Багато людей кажуть, що в Хмельницькому ми не відчуваємо війни, це мирне місто, там вона відчутна дуже сильно. Життя змінилося, але дуже важко усвідомити, що цих людей більше немає фізично поруч з тобою. Ти намагаєшся жити так, ніби він є. Нині доньці і дружині Едуарда Садомського вручили найвищу відзнаку Хмельницької громади – звання «Почесний громадянин». Загинув 4 квітня 2022 року. Едуарду Садомському було 48 років. Традиційно відзнаку «Почесний громадянин» вручають у День міста. Цьогоріч винятково посмертно. 94 почесних громадянина з'явилися в Хмельницькому. Два – Губерт Марчковський, Олександр Фарина. Це наші загиблі герої, які загинули ще до 24 лютого. Кожен мешканець міста тепер повинен знати їхні імена, розповідати про них своїх дітям, розповідати своїм нащадкам. Найкраща пам'ять ділом – це будівництво великої української держави. У залі театру немає вільних місць. Тут родини героїв. Звання «Почесний громадянин» захисникам присвоїли напередодні на сесії. Проєкт рішення підготувала дружина полеглого героя Віталія Поліщука Анастасія Ярова. Всі одностайно проголосували, тут не може бути ніяких там позицій, думок. Це люди, які віддали своє життя за нашу незалежність, за нашу свободу, за наше життя, за наше мирне небо. Я буду так само отримати з родиною свого Віталія цю нагороду. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять кожного, хто поліг за Україну з 2014-го. Відзнаку отримую за тата Гарячука Олександра Володимировича, який загинув 19 травня під Запоріжжям. Татові було 52 роки. Він не буде забутий, що про нього будуть написані книги, що, сподіваюся, діти в школах, сподіваюся, мої внуки будуть читати книги, будуть вивчати в школі історію і будуть знати, що їхній дідусь був справжнім героєм. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.